Акція має два направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом, двом закоханій парі, в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, після місяця, коли пройде місяць після цього.